У Британії стався напад на авто посла України. Невідомий навмисно протаранив легковик, припаркований перед будівлею українського посольства у Лондоні. Інцидент стався близько 10-ї години ранку в районі Голланд-Парк. Поліція заблокувала автівку зловмисника, однак нападник вдарив машину вдруге. У відповідь поліція відкрила вогонь, порушника затримали. Ніхто зі співробітників посольства не постраждав. Наразі з'ясовують особу підозрюваного та мотив скоєного. Варіант теракту не розглядають.